Міністерство оборони Молдови оголосило про отримання першої партії військової допомоги від Франції для Національної армії Молдови. За інформацією відомства, вантаж був доставлений у Кишине власним військово-транспортним літаком А400 повітряно космічних сил Франції. Ця перша поставка включає індивідуальне спорядження, матеріально-технічне забезпечення, легке піхотне озброєння та боєприпаси. Метою цієї допомоги є підтримка модернізації та посилення оборонних можливостей Національної армії Молдови. Оснащення, призначене для сухопутних військ, що забезпечить сумісність з арміями держав Європейського Союзу та НАТО, дозволяючи проводити спільні навчання та місії. Допомога від Франції стала результатом заяв президента Еммануеля Макрона на саміті Європейського політичного співтовариства, який відбувся в червні. А також під час візиту міністра збройних сил Франції Себастьяна Лекорню до Кишинева у вересні цього року. Молдова та Франція підтримують взаємодію в області оборони на основі угоди, підписаної в 1998 році. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.